Закончилися турнір Кошубовки, опухор ЗППР 2017. Уже са знані всі фіналісти, са звичайності знані. Перше місце заїла дружина в тому року і вручила м'яно звичайство. Дружина Строк, дружина Польонос. Друге місце, нестати в фіналі, пригривати їх не хоче, але нестати дружина Ірсана, уже второй раз гра в фіналі, і цього не вдається здобути пухар ЗПЛ. Третє місце звитінжила дружина Гербалаєв Ришард Рекість. Дружина, яка в танк в убіглим року була на першому місці, нестати в тим року спадла на третє. Ну, нестати. Хотів би, очевидно, подякувати всім кибіцам, всім організаторам. Очевидно, пан Марек Пщоловський, який не дуже приложився до організації, всім суддям, які суддювали під час цього турніру, то пан Олег Лукотієвський і Марек Стрелковський. Хотів би подякувати для всіх кибіців і тим, хто вже цікавився цим Кошуковкою. Але, очевидно, для всіх всім кошикажам, всім дружам, які брали уділ. В тому році мали 17 дружин, які були в двох дивізіонах, міцніші, грали о пухар з ФПЛ 2017, а 7 дружин слабше грало о малий пухар. О малий пухар ЗПЛ 2017 в фіналі споткалися дружина з Судерві і дружина Гервяти. Ну і на останніх секундах єдна дружина Гервяти зажутіла два пункти і звитінжила з перевагою на два пункти. Він, звичайно, хотів би погратулювати всім звитінством, але теж і дружинам, які не вдалося мені звитінжити, за учасництво, за те, що надалі єстесьмо разом, всі разом, бо спорт нас всіх лучше. Він до споткання наступного року на турнірі «Опухар ЗПЛ 2017».